Багатотисячні протести в Будапешті. Студенти та викладачі вийшли на вулиці угорської столиці, аби підтримати Центральноєвропейський університет, заснований Джорджем Соросом. Протестувальники обурилися заявами президента країни про закриття університету. Віктор Орбан неодноразово критикував заклад, мовляв, університет постійно шахраював, коли одночасно видавав дипломи і угорського, і американського зразків. Тим самим виш користувався несправедливою перевагою, зазначив Орбан. Нині ж доля університету залежить від переговорів між урядом Угорщини та Сполучених Штатів. Цього вимагають відповідні поправки до законодавства, запроваджені владою. Це рішення спрямоване не тільки проти Центральноєвропейського університету. Влада загрожує всім угорським вишам. Це неприйнятно. Це справжній удар по демократії, по академічній свободі, по якості вищої освіти, на яку заслуговують люди.